Вперше 1+1 відправляє свого найкращого інспектора на нові місця злочинів. Нас дурять не лише у ресторанах, тому ми перевіримо на совість усю сферу послуг. Ми проллімо світло на грабіжницькі ціни та підробки. Викриємо, хто ховається за масками турботливих учителів. Висвітлимо, як нам непотріб видають за їжу. Я особисто перевірю кожну дрібницю. Слово інспектора. Інспектор Фреймут. Перевірка на совість. Щосереди о 22:00 з 1 квітня.